400 тисяч доларів або дві квартири у Києві вимагав у подружжя очільник одного зі столичних адвокатських об'єднань. І все це за вирішення проблем потерпілих із законом, який за попередню інформацію створив сам Здирник. На подружжя він подав численні позови до судів про скасування права власності на належне їм майно та заяви про вчинення кримінальних правопорушень. Після цього з потерпілими зв'язався керівник одного із адвокатських об'єднань міста Києва, який представляв їхні інтереси раніше. Адвокат зауважив, що дізнався про їхні проблеми і запропонував свої послуги. Після цього він розповідав їм про начебто серйозність кримінального провадження та позовів щодо стягнення неіснуючих боргів. Тому адвокат запропонував своїм клієнтам передати йому власність або 400 тисяч доларів США за вирішення їх питань у Міністерстві юстиції України, органах Національної поліції та судах. Після цього подружжя звернулось до ДБР. У ході розслідування задокументовані чисельні зустрічі адвоката та потерпілих. 28 жовтня 2021 року його разом зі спільником, якого він залучив до передачі суми неправомірної вигоди, було затримано під час отримання хабаря. Крім отриманих 400 тисяч доларів США, у посередника було знайдено в машині рюкзак з великою сумою грошей невстановленого походження. Наразі вирішується питання щодо повідомлення про підозру затриманим. Після цього суд обере для них запобіжний захід. Тож, якщо вину зловмисників доведуть, вони можуть провести за ґратами до 12 років з конфіскацією майна. Також перевіряється версія щодо причетності працівників поліції та Міністерства юстиції до вчинення цього злочину.